Ми вже раді зустрічати у нашій студії гостей. А от хто до нас прийшов, давайте дізнаємось поближче. Леонід Бивалькевич – музикант з вищою технічною освітою. Вивчав інженерну справу, електромеханіку, автосправу, креслення. Працює старшим викладачем кафедри загальнотехнічних дисциплін на технологічному факультеті Чернігівського колегіуму. Соло-гітарист у гурті «Лена Іванова». Має власний музичний проєкт «Шаман Блюз Найт». Колекціонує музичні інструменти народів світу та вміє на них грати. Доброго ранку, пане Леонід. Доброго ранку. Раді вас бачити в нашій студії. Ви прийшли не з порожніми руками. Стільки всього ви принесли до нашої студії. Розкажіть тоді, напевно, спочатку, як виникло ваше захоплення екзотичними музичними інструментами? Ну, це дуже така довга історія, але цікава. Взагалі, я займався музикою, гітарою, там, бас-гітарою, електрогітарою, але якось почав вивчати такі східні країни, їх історію, і мене зацікавили саме їх етнос, тобто музичні інструменти, як вони розповідають завдяки музиці свою історію. Ось з того часу я почав дізнаватися про різні інструменти, різні країни, які у них національні етнічні інструменти, як вони звучать. І мене це дуже зацікавило. І ось і почалось. Скільки у вас взагалі музичних інструментів? І, ну, хоча б приблизно, я думаю, нам всім цікаво буде дізнатися, з яких саме країн. Ну, взагалі, якось ми підраховували десь приблизно 60 інструментів різних. Від маленьких до великих. І з яких? Є з Індії, там сітар, наприклад. Ось оцей інструмент, який сьогодні ми побачимо, називається удо. Ну, можна так нам? Ось, звичайний глечик, але ви бачите, що він, як він звучить. А можете показати, як він звучить? Зразу ми давайте покажемо. Ось тут є два отвори, ну, як в звичайному глечику, і ось отвір. Тобто, ось використовується такий звук і два головних. Це Це як перкусія, так? Так, це перкусійний інструмент. Тобто його історія, якийсь чоловік знайшов глечик з розбитим отвором. Він взяв його і почав грати. І з того моменту і застосовується такий інструмент, називається удо. Удо. Ви самі? А з якої він країни? Це наші митці або хто зробив? В Україні зроблено. В Україні. Да. І це український інструмент? Так, да, український інструмент. Вперше бачу. Ну, і, мабуть, все ж таки ці інструменти не дешеві, так? Ви, мабуть, мільйонер, що маєте стільки інструментів різних? Я звичайний викладач, який працює в нашому університеті педагогічному, в Чернігівському колегіумі. Ну, я збираю, шукаю майстрів, якось з ними веду діалог, і ми як в грошовому плані, ну, якби, витрачаю на інструменти не дуже. Ви, я так розумію, викладаєте гру на екзотичних інструментах, ні? Ось всі питають, а що ж ти викладаєш, музику? Кажу, ні. А що? Я викладаю технічні дисципліни. Просто перша моя освіта – це інженер-зварювальник. Я закінчив технологічний університет, а далі зараз навчаю студентів технічні дисципліни. Давайте тоді повертатись до музичних інструментів. Так. Тобто ви не їздите по різних країнах, аби їх, ну, збирати? Так склалося, що... Ні-ні. Тобто ви якимось чином знаходите спосіб, за якимось прототипом, виготовити їх тут і вже потім на них грати? Так, да. Знаходжу майстрів, які саме теж займаються вивченням цих інструментів і виготовляють тут. Або музикантів, які подорожують і привозять сюди ці інструменти. А чи можна назвати вас колекціонером, чи все ж таки музикантом? Тобто, як ви позиціонували, ну, колекціонер себе? До мене, ну, не зовсім коректно, бо кожен інструмент, я на ньому граю, я використовую його в композиціях. Тобто, ось прийшла якась думка, мелодія, і приходиться інструмент до мене. Тобто, я вибираю інструмент, граю на ньому, а далі вже підбираю ще різні інструменти, які підходять.
І тобто ось так ось. І таким чином ви пишете музику? Так, да, вона приходить звідкілясь. Так, і ви це робите не де-небудь, а вдома, так? Де ви облаштували таку собі міні-студію музичних інструментів. Наша колега Ліна Клименко побувала у вас в гостях. Насправді, відзняла про це сюжет, я пропоную зараз його подивитися. Зараз ми знаходимося в такій імпровізованій творчій студії звукозапису, де відбувається запис різних інструментів та й взагалі звукозапис різних музикантів, друзів, однодумців. Було зроблено тут звукоізоляція, ну, можна сказати, мінімальна. І стеля, і підлога, і самі стіни були обшиті з такого звукоізолюючого матеріалу. Для запису тут знаходиться комп'ютер, такий модуль звуковий, звукова карта, ламповий процесор, ну і там звуковий підсилювач і монітори, які різного типу навушники, щоб вислуховувати там тонкі такі нюанси. У нас сусіди теж музикальні, ми всі розуміємо, ти друга нас вже знають. Один раз було, коли ночі грали на барабанах, всю ночь так. Ми вже після того так не шалі. Любов до інструментів нас об'єднала. Вот. І я теж граю на флейтах, на клавішних, на барабанах, в органах. Ну, на чому можу, потихоньку вчуся. Ну, коли ми познайомилися, там було немного інструментів. Був барабан небольшой, гітари, бас-гітара. Присоединились мої гітари і клавіші. І потім ми почали вместе покупати. Починали з органів, больших барабанів. І потихоньку, мабуть, кожен місяць чи два ми покупали вже 70 інструментів насчитали. Музика нам допомагає від всього. І розслабитися, віддихнути, як би... Это наше детище основное, это то, что нам дает всегда энергию. Наш Тимур, у нас сыночек, ему 2,4 года. Он родился, мы специально, чтобы тишина была, инструменты не показывали. Но потом увидели самих интерес. Ему интересна гитара, бас-гитара и клавишная пока. Стоит его только зажечь, только дать ему идею, только одно слово или одну песенку, ноту, он сразу же засядет и полностью ответственно к этому отнесется, и не отходит от этого, несмотря ни на что. Отож, ви навіть дитину вже свою привчили трошечки грати, так? Дійсно подобається? Подобається, забігає туди і все, що попадається, намагається. Але зараз так, щоб не зламати, під керівництвом. Ви знаєте, якби я була дитиною і потрапила до вас додому, я б, напевне, так само себе поводила. Але ми в студії, і ви принесли до нас певні музичні інструменти, не просто так, не просто, щоб на них подивитись. Нам дуже цікаво, як вони звучать. От, будь ласка, якщо можна, так, покажіть нам. Хотілося б вже почути їхні звуки. Почути, так. І так, почути трошечки історію. Довжелезних дерев'яних штук розпочнемо. Як вони називаються? Ну, давайте почнемо з перкусійного інструменту. Це посох дощу, ну, різні назви є, але він застосовувався в різних країнах індіанцями, наприклад, для імітації там гримучої змії. Ага, там, і наприклад. От ми змію тут бачимо, вона не намальована, вона якось вибита. Технікою, крапочками нанеслась. Ну і там, наприклад, оце імітація дощу, такий тонкий звук. Дощу або змії. Кристальний, так. Або ну, може, я не чула, можна як гримить гримуча змія, тому... Ну, так вона, мабуть. Таким чином можна імітувати. Ну, різні можна звуки отримати. Ну, такий кристальний звук. Я коли була на Західній Україні, я бачила такий самий інструмент, але набагато коротше, десь такого розміру. Там кукурудзяні були всередині. Да. Тут також? Тут у нас
Ось, як ви бачите, тут набиті, щоб отримати кристальний звук, набиваються такі голочки під різними кутами. І тут засипана сюди, можна сказати, ось такі кульки. А це така, знаєте, якщо хтось не вгадав, коли ви купуєте взуття, вам всередину обов'язково кладуть такі паперові мішечки з чимось. Так от, це от ті кульки, які вбирають вологу. Так, да, вони так ось просто цікаво звучать. Це теж майстер з Чернігова. Я знайшов майстра, який займається теж цими інструментами. Зараз, не знаю, я контактів не залишилося, але було зроблено Чернігова. А що за наступний інструмент? О, це якась навіть маска. Дивіться. Це називається флейта кохання або пімак, якщо це флейта індіанців, справжня флейта індіанців. Там медвідь якийсь? Так, да, це майстровий інструмент, зроблений теж в Україні. Ну те, що він на замовлення має стосунок до індіанців, нагадується пір'ячко, яке там да, звисає. Да. І такий собі оберіг або, якесь божество, да, напевно. Да, щось таке. Як я звучить? Замовляв, щоб мені подобається ведмідь. Я замовив такого плану і мені зробили. Що, послухаємо? Я навіть, давайте трішки. І коротко я розповім, де застосовується. Оце така імітація. Треба таке собі на будильник поставити і зразу підскочиш. Імітація таких пташок, журавлиної якоїсь там клиною. А розкажіть про історію. Взагалі цей інструмент використовували індіанці. Чому флейта кохання? Тому що індіанець підходив до цього тіпі, називається, в якому всередині сиділа наречена або жінка до видання, до заміж. І кожен індіанець підходив і грав якусь мелодію. І та мелодія, яка сподобалась жінці, вона виходила, і оце і був її наречений. Тобто ось така традиція. Тобто, власне, у нас гарбуза підносили, якщо не подобалось. А якщо дівчині не подобався спів, вона просто не виходила, і це було зрозуміло. Так. Ось така невеличка історія. Ви знаєте, цей от звук, він відразу нагадує якісь фільми. Так, от про індіанців, про якісь такі екзотичні країни. Напевно, що його використовують для там озвучок, да, або створення атмосфери. Ці інструменти можна просто озвучувати і різні фільми або там моменти якісь. Гаразд, давайте рухатись далі. Ми бачимо, у вас тут є такі інструментики маленькі, вони різних розмірів, але плюс-мінус. От вони нагадують мені ключі. Ключик якийсь, так. Ключ для того, щоб дещо відмикати. Ну, але така форма. Цікаво. Ну, я, напевно, щось не так роблю. Ну, це ось, дивіться, це називається варган. Тобто, вони по всіх країнах по-різному називаються, мають різні форми. Це, наприклад, в основному алтайські варгани. Ану, продемонструйте нам, як він звучить, якщо можна. Ну, і розкажу. Ось, а у вас є такі? Продемонструю, їх багато видів. Оцей варган називається кубиз. Кубиз. Тобто це в Якутії, він має таку назву. І зараз я так продемонструю декілька з них. Ну, оцей великий, довгий такий. Це взагалі зроблений у зараз. В Венгрії, там свої Угорщині, вибачайте, ось таким чином. І він якраз звідти і приїхав поштою. До речі, ми коли знімали сюжет про реконструкторів, так вони реконструюють середньовіччя. Я бачила в них схожі інструменти, і це було в сюжеті. Вони розказували, що це чи не найдавніший взагалі. Так, а розкажіть про це так. Сказати. Тобто вважається це інструмент шаманів, шаманський такий, бо в Алтаї взагалі вони використовуються для якихось обрядів шаманських. Тобто, коли
шаман використовує як і бубен, так і варган. Він входить в таку медитацію. Транс. Транс і якби зв'язується з космосом якось так. І, в принципі, граючи на варгані, щось подібне відбувається з людиною. Бо першочергово звук направлений до людини. Тобто, ага, не назовні, не на слухача, а на людину. Слухача теж він доходить, але першочергово до людини. Вона тобто створює... резонатором тут є саме да, людина. Так? Ось зараз покажу. Тобто гортань людини становиться музикальним інструментом. Тобто ми беремо, давайте прикладаємо ось фактично до зубів. Ось губами його прижимаємо і. Ось таким чином. Ух ти, ну цікаво. Дійсно дуже автентичний такий звук. А як звучить і те, який побільше, наприклад? Просто побільше цікаво ми, різниця. Ну, якби не зовсім його почуємо, але ну. Нижчий, бо сама оця дека. Вона більша і сам язичок, ось який він резонує більше. Тобто його не чутно, але самому музиканту або тим, хто використовує, він йде всередину. Тобто всі ці вібрації, вони якби позитивно очищують людину від поганих думок і так далі. Тобто з поганим настроєм можна собі покращити. Ми знаємо також, що ви займаєтеся ще музикотерапією, так? Ну, у всякому випадку, ви в це вірите і так? Є така теорія, багато науковців займаються. Я теж спробував спочатку на собі всі ці інструменти. Тобто, дійсно, це впливає, бо, як відомо, людина – це теж якийсь ритм. Має свої біоритми, земля має свої біоритми. І кожен інструмент, він має свій ритм і частоту звучання. Там низькі частоти впливають на, резонують з нашим тілом, наприклад, там високі більш тут, наприклад, діють. І кожен з цих інструментів впливає, тобто, в принципі, як би можна сказати, очищують наше духовне тіло, або ментальне, як кажуть, від негативних якихось думок. А що це за глечик такий? Давай, чекай. От якщо попередній інструмент, ви сказали, що він, шамани його використовували разом із бубном, то давай вже зразу, напевно, що поговоримо Таня і про бубни. Таня полюбляє в нас бубни, тож... Дивіться, тут я ось скажу, такі... Я скажу, що це не зовсім шаманський. Гачки? Шаманський був знятий у гімні, там можна було. Так, оце ми бачили. Це ось на натуральні шаманські. А це не натуральний шаманський бубен? Це інструмент, в принципі, бубен, але називається даф. Даф. Тобто використовується у східних танцях або якихось мелодіях. Він має такі кільця, які можна таким чином там, чи використовувати як додаткова. Якась перкусійна мелодія. Ти знаєте, що мені нагадує? Історичні якісь фільми, коли військо кудись іде. Військо кудись іде, так. І, ну, наче як створення такого от настрою да, бойового, мені це теж такі мотиви нагадує. Потім перейняли звідкись, щоб створювати якийсь настрій, там, підіймати людей. Це ж абсолютно східна історія, я так розумію. Да, цей бубен я реставрував, бо був тільки обід і не всі кільця. Тобто прийшлось натягувати мембрану кожу, шукати і його. Тобто це ще й така історична річ. Ви не здогадуєтесь, скільки йому років? Не здогадуюсь, тут навіть є печатка, там печатка якась східна, є, на щось на... Тут арабська мова, да, однозначно, але в'язь, так, але ми, на жаль, не експерти. Не, да, ми...
це, скоріше за все, майстра якась, свій клеймо або... Ну, підпис. Да, підпис. Так. А що це за чаша така? Стоїть у нас? Чаша, зараз я покажу. Це начебто з ложкою. Чашка з ложкою, ти голодний, сонечко. Я кажу, котілок. Котілок? Котілок. Це тибетська чаша. Тибетська чаша співоча, так. І в неї всередині візерунок. Всередині, так, чаша п'яти буд. Тут зображені лотоси, і по бокам лотоси, тобто така навіть ритуальна або квітка сходу, ну в Індії теж застосовується. Тобто переважно застосовується для медитації, ось як церковний дзвін, кажуть, що він якби очищає простір очищає. Так само, в принципі, зроблена ця чаша. Вона зроблена із 5-7 елементів металів, щоб отримати ось звук, який ми зараз почуємо. Ось одиничний звук, в неї ось такий. Але коли вступає в резонанс, ось ми можемо робити більше, навіть максимально. Коли так хвилин 10 покрутили, то в принципі... Тобто можна один раз вдарити, хвилин 10 крутити, да. Звук все ж таки ще буде. А який воно має вплив на людину? Тому що ну, багато міфів, наприклад, і таких легендарних історій я чула від різних людей. Чи то там зв'язок з космосом з'являється, чи то навпаки людина абстрагується від усього. Я що ви скажете? Трішки коротко розкажу. Ось дивіться, якщо людина настроєна, я запис. Людина – це провідник любої енергії. Чи то добре, чи погано. Але якщо людина, яка якби, сприймає цю музику, і та, яка проводиться через інструменти, настроєні на одну частоту, або, тобто не думає, там, у мене там чайник вдома не виключив. Ну, тобто, ось таким чином. І коли настроюється на сприйняття цих інструментів, то можна якби легкий транс війти, тобто відчути вібрацію інструмента і якби всі наші погані думки вони уходять. Я і на собі провірив, і друзі заходили, тобто ми пробували, проводили одного разу таку специфічну йогу. Мій однодумець, він якби вчитель йоги, і ми якось, а давай спробуємо. І ми таким чином спробували і отримали позитивний ефект. Ми питали, як вам, і позитивні. Я думаю, друзі, ви погодитеся, що звук цієї чаші ну, дуже нагадує реально дзвони. Так, в дзвіниці під час так, того, як правиться в церкві. А що за коробочка така? Так, дуже коробочка, цікава річ. Привертає. Я вам покажу, ось так воно виглядає. Не наша дитячу розмальовку, просто взяли і нанесли на якусь фанеру або дощечку. І ось так от. Як на цьому грати? Це взагалі африканський інструмент, навіть тут написано. Калімба називається. Тобто тут, виходить, ось язички зроблені, які певним принципом настроєні під ноти. Ось. І, в принципі, ми граємо ось. Такий делікатний да, нотки. А мені навпаки, Африка – це якийсь шум. Шум, тут така делікатна мелодія, мені нагадує крапельки води, які крапають. У них просто теж вони робили із різних підручних матеріалів. Навіть ну, тут залізні язички, а там якісь теж тонкі палочки використовували, щоб отримати такі тонкі. Ось це калімба. Є більш великі такі інструмент теж з язичками, там вже марімба називається, тобто різного цього.
Ну що ж, пане Леонід, ми вам дуже вдячні за те, що ви пустили нас в свою оселю подивитися, як ви там все облаштували, за те, що принесли і зіграли нам на такій кількості екзотичних інструментів. Так.